Відвідувачка виставки Олена Карадиба ділиться. Найбільше сподобалась картина Сергія Бараніка «Знак круга номер 9». Говорить, це об'ємна робота. Тут можна знайти безліч образів. Ось кольорове рішення даної картини, яку написав заслужений художник Баранік Сергій Олексійович, «Знак кола номер 9». Ось у нього декілька серій таких картин. Ось нам показує ось це коло, як весь наш Всесвіт. Ця форма – одна з найбільш ідеальних взагалі в нашому Всесвіті. Ось цей синій колір – це колір неба. Ці червоні плямки, які тут є, і жовті кольори нашого Сонця. Ось ця зелень, яка тут представлена – це колір нашої зеленої планети. Тобто ми вже тут йдемо в філософію. На виставці представлено 40 картин. Кожна несе в собі філософський зміст, каже Дмитро Боляков, голова Миколаївської обласної спілки художників України. Дуже рідко в такому жанрі абстрактного живопису, безпредметного живопису, яку дуже складно зрозуміти. Це підсвідомий живопис. Наш глядач мало підготовлений до такого живопису. Художники подорожують з картинами зі Сходу на Захід України власним коштом, розповідає Дмитро Боляков. У Миколаєві виставка триватиме до 15 липня. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.